Пані Сніжана евакуювалася до Запоріжжя з Мелітополя. До центру саме тут прийшла, аби отримати гуманітарну допомогу. Розповідає, разом з чоловіком та трьома дітьми виїхала із рідного міста 9 червня. До Запоріжжя діставалися власним автотранспортом 15 годин. Довго йде, ці збирають колони, і у Васильівці довго стояли. І потім об'їжджали, ну, як вели колону, так ми і їхали. Як там взагалі ситуація? З роботою, з їжею? Немає. Роботи немає. Їжа, ціни дуже великі, завеликі. Переселенець із Мелітополя Олексій у Запоріжжі з квітня. Згадує, виїхати з тимчасово окупованої території вдалося з другої спроби. Звертався до приватного перевізника. Перша була через Васильівку, але, як ми знаємо, там Васильівку тримають по тижнях тримають людей по Васильівку. Та наш водій просто взяв і розгорнувся, тому що страшно було ночувати. Ось. А друга спроба вже була більш вдачна. Ми їхали через Токмак, через Пологи, але то було страшно, бо там були бої. Ми сплачували десь, я не пам'ятаю, один брав 200 доларів за людину, інший 150, зараз, мабуть, там десь по 300 більше може. Відкритий простір допомоги саме тут працює з 9 до 15 години, 6 днів на тиждень. Неділя – вихідний. Серед найбільш затребуваних послуг, котрими користуються переселенці, це видача гуманітарної допомоги, каже керівниця центру Катерина Кучина. Також у форматі нашої роботи є телефон, до якого люди, на який люди можуть звертатись зі своїми проблемами. І як показує вже досвід декількох днів нашої роботи, люди дзвонять із Польщі, і дехто ловить зв'язок і дзвонить нам з Мелітополя, проговорює свої потреби у себе в місті, коли буде евакуація. Загалом із Мелітополя та Мелітопольського району виїхало більше, ніж 50% жителів. Це понад 100 тисяч осіб, каже міський голова Іван Федоров. Левова частина з них знайшла прихисток у Запоріжжі. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.